Не Ну, так і... багато нам відомо, тим не менше, це те, що опрацьовано наразі Службою безпеки України. Відповідно, ми вирішили його максимально поширити, звернувшись до європейських країн, тому що зрозуміло, що це вже настільки велика загроза. Наші атомні електростанції, цей претендент, що має місце, що знову ж таки. Справа і річ йде не про війну в Україні, а війну у всій Європі і загрозу для Європи. Я нагадаю, що, на жаль, сьогодні під російський контроль відійшла взагалі Чорнобильська зона відчуження. Це як всі безпосередньо об'єкти ЧАЕС, так і, звичайно, ті ядерні сполуки, відходи, які перебувають на території. І ось в рамках роботи Служби безпеки України у нас є така інформація. Тож я закликаю її максимально поширити і закликаю всіх, хто має якісь відношення, якісь зв'язки, можливості достукатися до представників інших країн в Європі, до парламентарів, до журналістів, до розслідувачів тощо. Будь ласка, тому що це дійсно небезпечна потенційна ситуація.